рядки його, то світ у цвіт прекрасний. Гортаю тихо білі сторінки, читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки, віки. Читаю, і в уяві приді мною зелений гай, де соловей співа, садок вишневий, верби над водою, і могутні хвилі синього Дніпра, і над горою та зоря вечірня, і тополя одинока вдалині, малий пастух, одягнутий в ганчір'я, чумак сумою десь на чужині, яка в тих віршах туга, скільки болю, які страждання і яка печаль, бо та тополя – то людська доля, а той Дніпро тривожний, рідний край. Рядки його, то світу у цвіт прекрасний, тримаю зараз у руках своїх святі вірші славного Тараса, безцінний скарб, що житиме повік.